тягну з Укрпошти журнал «Вічний мандрівник» із Венерівською церквою. Буде розпаковка. Оп. «Вічний мандрівник». Головний редактор Віктор Горбуленко. Повно всяких статей, але нас цікавить передусім ось Олександр Мальон, покинуті храми Київщини. Краса в руїнах. Ага, тут ось є. Валерій Маркус, герой матеріалу і на обкладинці цього журналу, який створив 47-й батальйон. А, ось. Занедбані храми Київщини, краса в руїнах. Церква Канеських, руїни Миколаївської церкви Улян, Македони. Винарівка, дерев'яна церква Івана Богослова. Село звеною назвою знаходиться в колишньому Ставищенському районі, нині Білоцерківському. Про церкву, на жаль, інформації зовсім обмаль. Збудована 1895 року по єпархіальному проєкту. Незважаючи на колоніальну архітектуру, храм дуже цікавий, адже місцеві майстри додали до типового проєкту свої родзинки. Велику кількість дверей, шестикутні арки всередині та різьблення. Яка є доля, чому занепав, дізнатись не вдалося. Ми спілкувалися з місцями, які нічого не розповіли, окрім того, що в сусідньому селі є така сама діюча церква. Очевидно, мається на увазі богатирка. Дуже шкода, що ця прекрасна будівля руйнується і, звичайно, дивує людська байдужість. Оскільки в журналі небагато написано про історію церкви, то розповім те, що з пам'яті. Збудована вона за проєктом архітектора Володимира Ніколаєва. І до 1970-х років вона ще стояла. Журнал «Вічний мандрівник». Церкву збудували в 1795 році. Недовго послужила вона. Потім через 20 років прийшли більшовики і закрили, зробили склад якийсь, там магазин. Хто тут що робив, хто його знає. Церкву вже будували на мурованому підмурку, такому фундаменті. Якісно. Знизу дубові були підвалини. Але вже в радянський період вона була нікому не потрібна, а потім в період незалежності то із неї зняли і дах, все розібрали, роздерли. Можна побачити ще залишки хреста такого над ганком, різьблення по дереву. На даху ганку можемо бачити хрест, який майже зруйнований, і дуже гарна така різьба по дереву. Гарні двері такі, старі завіси. Ну, двері, тут ще криві завіси використовували, для того, щоб вони не перекошувалися, їх виковували. Ага. Досить складна була система, тим більше, і вони сховані всередину. От ми ззовні не бачимо цих завісів. В ті часи заборонено було взагалі будувати в якихось національних стилях, тому брали проєкт готовий у єпархії, а туди він надходив із священного синоду, і по всій Російській імперії штампували стандартні фактично храми. Їх от у нас серед в середовищі мандрівників називають єпархіалки або єпархіалочки. Отак, вони коли нові, вони всі дуже схожі між собою. Але от зараз, коли церква починає руйнуватися, вона перетворюється на щось таке незрозуміле, але уже автентичне і колоритне, має своє обличчя. Тут ще ковані он залишилися деталі для ринв, для водостоків. Це була дуже гарна споруда свого часу. Тут доклали зусиль дерево, дуб, сосна, граніт, камінь. Потім бачимо решітки із кованими кільцями. Тут ми бачимо чітко елементи модерну.
Оте таке з решіточкою дерево вирізане майстерно. Кажуть, що в Україні найбільша кількість дерев'яних храмів у світі. Близько 3000. Ну, з кожним роком їх стає все менше і менше. Іван Биков каже, що 2500. Дехто пише, що до 3000. Ну, якщо там взяти з руїнами разом, оце з такими. Хоча вже ця церква ні на яких балансах не числиться, вона ні в яких реєстрах не перебуває. Ми її взагалі знайшли майже випадково. От побачили, просто проїжджали тут поряд, побачили руїни церкви. Засновник села, якийсь там молдаванин він був, чи хто за національність, вже зараз точно невідомо. У Похілєвича написано, що він тут розбив собі виноградники, вирощував виноград, робив вино і продавав у ставищах. Тоді то було навіть не повітове, а волосне містечко, і він на базар возив вино, де молоде вино продавав собі звичайним людям, чи панам, чи хто його зна, кому він там його продавав. Але село почало біля нього селитися інші мешканці, які теж хотіли займатися цим виноробством. Можливо, клімат був тут специфічний. Цього село назвали Винарівка. Село розвивалося і збільшилося. До речі, зараз село теж відоме, тому що тут міжрайонне МРЕО на кілька районів. МРЕО, де реєструють автомобілі. Дубові бруси, бачиш, вони так складені, а зверху дуже багато дощок, бо все впало, впав дах, все перекриття з даху. Ну, а заліза немає. Залізо забрали. Так, да, я теж заліза не бачу. Це тільки дошки, і то їх менше, ніж малось би бути. Менше. Мені здається, що залізо просто тупо зняли, здерли. І після цього почала церква гнити і валитися. Стовпчики ставили кам'яні так, знизу. І вже зверху на кам'яні стовпчики вони клали підлогу. А це ось цвях, цвях кований. Сувенір. Я думаю, що мене вже ніхто ні морально, ніяк не покарає за те, що я його заберу на сувеніри. Це цвяху понад 100 років. Круглими важко було зробити, їх просто коли кували, робили такими квадратними. І загострювали. З різних боків. Але вони хорошо збереглися, тому що якщо були б радянські гвозді або б наші, то 10 років під там вже вологи, вони шляпку висмикнуть. Так. А ця церква, це вона давно у вас в такому стані звалена? От 30, так? А оце все, що двері такі ціленькі, там решітки не позабирали на залізо. Це, бо ті, що знімали, то ти пішли туди вже? Так, там вроді би троє, якщо знімали, ті, що знімали, хай старого вмерли. То ти там пішли туди, один удавився, один так. Це ж не таке охренялося, а то ж метал, де ніхто не зачіпає. Бачиш? Так, то ж одна ця кілограмів 100, так? Одна решітка буде. Мінімум. А мабуть і більше. Бо там який метал? Там тона металу. Сороковка. Ну, так. Да. І ніхто не зачіпає. Тут мене хрестили, і ще мати брала мене, я ще малим був, до причастя. А, то вона була робоча, ще в радянські часи ще правили тут, так? Да? Так. То після війни десь ще вона правилася, так? Да? Так. Звісно, як я у 47-му році родився. То... А, то це значить, її зробили складом уже десь в 70-ті, так? Да? Так.